Дитячий балет «На льоду» «Кристал» звертається до мешканців Дніпра з проханням допомогти учасниці колективу. Альона Ветренко займалася тут із самого дитинства. Її пам'ятають 5-річною життєрадісною дівчинкою. Проте вже 3,5 місяця Альона лежить у лікарні з діагнозом лейкоз. Спочатку сім'я не хотіла звертатися за допомогою, проте всі ресурси наразі вичерпані. Ціна одної чашки кофе – 45 гривень. От якщо весь город в один день не вип'є одну чашку лати, наша Альонка буде жити, буде жити здорово. В Україні діагностувати та вилікувати дівчинку не можуть. Тому потрібно 10 тисяч доларів для встановлення правильного діагнозу. Це можуть зробити тільки за кордоном. Всі кошти, зібрані на концерті, передадуть родині Альони. В це воскресіння, 26 мая, в 15:00 буде проходити концерт в допомогу Альонки «Открой своє серце». Ми дуже вас будемо всі чекати. Очень-очень. Приходите, помогите. На екрані реквізити, за якими ви можете допомогти Альоні Ветренко повернутися до здорового життя.